я не розумію, ніби Тернопільська міська рада, ніби всі українці, патріоти, але в мене таке враження, що секретар міської ради, це може моя стати особисто, готовий воювати за навіть Україну десь там далеко в Полтавській області. Був поданий позов на те, на деякі висловлювання депутата Білана. Найперше, які це висловлювання? Він звинувачував мене в тому, що я там перешкоджаю його депутатській діяльності, блокую якісь рішення. І найголовніше, до чого в мене була претензія, те, що я займаю проросійську позицію і антиукраїнську. Звичайно, що мене це обурило. Я проголосував за включення цього питання про свою відставку до порядку денного особисто, щоб показати, що я цього не боюсь. І я готовий в будь-яку хвилину відповідати і прозвітувати і про роботу, і про дії.